Дніпропетровську масово стерилізують безпритульних собак. Операції проводять ветеринари Європейської асоціації захисту тварин. Протягом кількох місяців волонтери організації «Вірність» збирали заявки від мешканців міста. І вже зараз за цими адресами почали вилов собак для стерилізації. Закордонні фахівці робитимуть операції протягом 2 тижнів, по 30 щодня. Завдяки таким заходам в організації «Вірність» планують поступово зменшити кількість безпритульних тварин у місті. Аби зменшити кількість безпритульних тварин у місті, депутати міськради розробляли спеціальні програми. Втім, користі від них поки небагато. Кількість вуличних собак у місті зараз ніхто навіть порахувати не береться. Близько 30-50 тисяч, припускають волонтери Товариства захисту тварин «Вірність». Контролювати їхню чисельність, кажуть, можна тільки гуманним, європейським способом. А це – стерилізація. Коли в Україні почали масово труїти бездомних псів, фахівці Європейської асоціації захисту тварин запропонували допомогу. Безкоштовну стерилізацію вуличних собак їхні ветеринари вже проводили у багатьох містах України. Німецькі лікарі предоставляють свої матеріали, свої обробки. Буде проведена обробка від внутрішніх паразитів антигельмінтними препаратами. Будуть вакциновані собаки від бешенства. Волонтери громадської організації «Вірність» кажуть, щороку робили за власні кошти по 1500 операцій зі стерилізації. Одна подібна процедура обходиться близько 350 гривень. Малозабезпечені громадяни дозволити собі таких витрат не можуть. Тому фахівці «Вірності» запропонували і їм долучитися до акції. Предварительна запись на акцію проводилась в течение 1,5 місяців. Звісно, були заявки із всіх районов города, вот без исключения. Собак очень много, к сожалению, не все желающие смогли записаться. Отлавливать будем силами наших волонтеров, и вот через несколько дней еще должен прилететь немецкий отловщик, профессионал. Проводити операції німецькі фахівці будуть в одній з приватних клінік міста. Після процедури собаки перебуватимуть там ще добу, потім їх відпускатимуть там же, де й виловили. Возвращаться в свої умови. Естественно. И это нормальная практика, точно такую же практику немцы используют у себя и во всей Европе. Сьогодні почали відловлювати собак для операції. Перепони, кажуть волонтери, їм чинили місцеві мешканці, які не розуміли, куди забирають дворових чотирилапих. Собаки не постраждають, переконують фахівці. Аби не виникало суперечок з людьми, співробітники «Вірності» матимуть посвідчення. Стерилізація 600 безпритульних тварин, кажуть, суттєво не покращить ситуацію у місті. Але поступово це дасть результати. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.